Взагалі зараз одним із найбільш задаваних питань на телеефірах, питання, які ставлять журналісти, є таке. На вашу думку, якими будуть наступні президентські вибори, які будуть технології і що робитимуть штаби? І тут варто сказати, що в принципі ми вже зараз ці технології бачимо, тому що по факту вже політична гонка почалася. І зараз ми бачимо, особливо це підтверджено виборами ВТГ, останніми рейтингами, що поки що є два таких важковаговика, які, в принципі, сконцентрували між собою основні впливи. Це блок Петра Порошенка з одного боку, так звана партія влади, ну і, власне, Батьківщина. Крім того, що це два досить цікавих, два яскравих бренди зі своїми лідерами, це ще також два різних підходи до створення партійного будівництва. Якщо говорити про Батьківщину, то, в принципі, це партія з довгою історією. Якщо не помиляюся, незабаром їй буде 19 років. І, як знаємо, що вона навіть пережила 2014 рік, коли велика частина людей звідти пішла. Фактично, партія вижила за рахунок потужних первинних осередків. Не виключено, що в цьому і є певна складність цієї структури. Однак це такий підхід, коли партія вкорінена. Блок Петра Порошенка «Солідарність», якщо ми пригадаємо її історію, це так званий проектний підхід, і цей підхід теж є досить таким технологічним в політичних проектах. Коли зібрали велику кількість яскравих людей, зробили класний проект з певними задачами, а ця задача була вибори 2014 року, і зараз якимось чином вони працюють. Знову-таки, якщо говорити саме про проєктний підхід блок Петра Порошенка, зараз дуже цікаво спостерігати за тим, як деякі складові цього блоку починають гратись в різні ігри. Наприклад, нещодавно на одному з українських каналів, на каналі «Еспресо», було включення депутата Ткачука, який представляє групу «Удар», і він так натякав, що, мовляв, партія «Удар» вже готова трохи пограти в свої ігри. Власне, якщо подивитися на результати виборів в об'єднані територіальні громади, а їх уже було 6, то ми побачимо, що, в принципі, тенденція виривається. І тенденцію видно. І якраз ці дві політичні сили, блок Петра Порошенка і Батьківщина, вони говорять про свою перемогу. В чому різниця часто буває підходів, думаю, там мої колеги детальніше розкажуть. На що хотів би я ще сказати, що окрім того, що будуть вибори, окрім того, що є різні проекти, це ще боротьба різних смислів. І поки що жодна політична партія не представила те, що називається громадянським суспільством. Фактично вибори президента і вибори ВТГ, які відбулися зараз, це є таке змагання між олігархією, яка всіляко хоче зберегти свій вплив, пустити свої корені, і між тими групами, які є так званою контрелітою, або демократичним суспільством, або елітою, але елітою не в тому значенні, що в неї всі ресурси, а елітою, в якої є найбільші смисли. Тому фактично вибори і головна боротьба – це що в нас буде. Чи це буде демократична країна з новим суспільним договором, про що часто говорять, чи все-таки побудова такого нового самодержав'я, на кшталт того, що зараз робить Путін, на кшталт того, що зараз робив Кравчук. На жаль, якщо дивитися зараз на інструменти того, як працює нинішня влада, як працює президент, ми бачимо, що досить сильно він чомусь намагається копіювати і Путіна. Зокрема, останнє блокування показу Київської області каналу News One теж є таким досить тривожним дзвіночком. Якщо говорити в задачах майбутніх виборів, то, на мою думку, завданням тієї партії, яка буде опозиційною, я зараз говорю про Батьківщину, говорю про потенційних її союзників, є, напевно, що сформувати новий набір смислів. І цей набір смислів має бути демократичним і ґрунтуватися на справжньому громадському суспільстві. Це не лише громадські організації, яких ми знаємо, як люди, які фінансуються за рахунок грантів, хоча, звісно, їх роль велика, але це і інші люди, це волонтери, це активісти, інше. Я думаю, що, власне, ця задача зараз буде викликом для Юлії Тимошенко, яка говорить чітко про своє бажання взяти участь в виборах. І, власне, я думаю, що вона має собі поставити місію виконати це як свій підряд на наступний президентський термін. Що ми бачимо ще? По лінії розколу олігархії демократичне суспільство, що зараз намагається вести ще й нових гравців. Це Зеленський, це, можливо, співак Вакарчук. Це люди без сильних команд, але з гарними іменами. І це ще теж одна спроба маніпуляції, яку ми зараз будемо бачити, і вона дуже чітко проросте в березні наступного року. Тобто, підсумовуючи, якщо суспільство хоче побачити реальні зміни, а ми про це постійно говоримо і мало хто їх пропонує, то воно має не гратися в активізм, не гратися в красиві лозунги, а зрозуміти, що політика – це тут і зараз. Вибори – це є політика. І їм потрібно для цього об'єднатися навколо того кандидата, який найближчим є для них по цінностях. І вони мають розуміти, що представники олігархії, представники крупного капіталу будуть максимально використовувати всі технології, які вони можуть знати. Дякую. Ну, але варто тут, по-перше, сказати, що взагалі вся політична система в Україні, на жаль, державне фінансування, яке застосувалось, воно не працює, і в цьому є багато проблем. Знову таки, на великий жаль, таких людей, які читають декларації, їх дуже мало. І якщо ми подивимось в виборах, це дійсно правда. Що свідчить на те, що Юлія Тимошенко не вписується в структуру партії влади, або так званої картельної партії? По-перше, напевно, те, що є фактично її менше на телеканалах, ніж всіх інших. І ми бачимо, що зараз є цілі канали, давайте говорити прямо, наприклад, «Прямий», які працюють прямо на Банкову. Тимошенка там немає. Власне, як і пана Андрія Садового, щодо якого також іде медіавійна. Напевно, це основний аргумент. Другий аргумент – це, напевно, те, що Юлія Володимирівна, на відміну від Петра Олексійовича, який займав міністерські посади в уряді Януковича, проводила час трошки в іншому місці, і воно було не таким комфортним і добрим. Я думаю, що це теж вагомий аргумент на те, що вона є саме не в цій системі. Ну і в даному випадку, в чому якраз є небезпека маніпуляції, там, про нових лідерів, так, і 43%, в тому, що вибори – це не тільки картинка, і вибори, на жаль, це не тільки люди, які дуже все аналізують і думають. Багато хто людей робить спонтанне рішення, як в супермаркеті. І визначення, ці люди ще не визначились, це ті люди, які ходять в супермаркет, не зробивши перед цим список. Вони потім йдуть, ага, це яскравіше блистить, а на це скидка, а тут ще щось. І якраз на цих людей будуть спрямовані організаційні структури, які будуть працювати на місцях. І люди вже на місцях будуть дивитися, ага, цій людині я довіряю, а цей прийшов тільки в 2014 році. І тому особисто я шанси Батьківщини зараз оцінюю трошки більше, тому що блок Петра Порошенка складався з людей, які ситуативно прийшли в потужну команду, коли ділився потік. І швидше за все вони одразу свій змінять курс, в тому числі я не здивуюся, якщо в 2019 році на штаб Юлії Тимошенко максимально почнуть проситися люди з блоку Петра Порошенка. Що буде з цим далі, не знаю, але в них лінія поведінки, знаєте, як то кажуть, характер стійкий на рівні флюгера. Якщо говорити про самого Петра Олексійовича, то ми навіть бачимо, як його новий суспільний договір виглядає. Це так звані соціальні угоди, які Березенко підписував на Чернігівщині, які активно в тому числі підписувалися в бідних територіальних громадах. Це коли людям дається 500 гривень раз на вибори, і вони задоволені. Я думаю, що такий суспільний договір нам явно не треба, і він є дуже ризикованим. Знову таки, в чому проблема цих виборів? В тому, що на кону дуже багато чого, і інфраструктура країни зараз не може витримати якихось таких бродінь. Зараз країна глобально слабша, ніж в 2014 році. Тому в даному випадку, і ми бачимо, якими механізмами знову таки працює зараз Банкова. Партія влади, яку озвучив мій колега, на мою думку, це трошки більш широке поняття, ніж блок Петра Порошенка. Партія влади – це БПП, це Народний фронт, це ряд парасолькових проєктів на кшталт «Наша Край» і «Аграрної партії України». І я думаю, що ближче до виборів ця партія влади вона буде розширюватись. І якраз інтерес цієї партії влади, інтерес влади як такої, в тому, щоб було якомога більше організацій, які у випадку чого приведуть своїх людей туди.